Запрошуємо Данила Гетьманцев. Доброго вам вечора. Народний депутат, фракція «Слуга народу» і великий фахівець у сфері грошей нашої держави. Звичайно, тому до вас питання про 1000 гривень від Володимира Зеленського. Ну, я одразу скажу, що наші журналісти, вони одного дня поїхали там десь за 70 кілометрів від Києва і питали у людей, чи вони мають додаток «Дія». І майже ніхто з тих людей не мав додаток «Дія». Якими мають бути кроки людей, які не володіють технічними засобами, щоб отримати цю 1000 гривень від Володимира Зеленського? Ну, давайте почнемо з цієї програми. Про що вона? Вона, по-перше, про підтримку бізнесу. Про підтримку бізнесу, який постраждав внаслідок коронакризи. Тому, власне, є певні види діяльності, щодо яких можна розраховуватися цими сертифікатами і, власне, сплачувати цю 1000 гривень. 1000 гривень може отримати кожен через додаток «Дію». На сьогодні в додатку «Дії» вже 10 мільйонів наших співгромадян. 10 мільйонів співгромадян також в програмі, тобто не в додатку телефонному, а в програмі, на якій ви можете зайти з комп'ютера. Це може бути одні ті самі люди, може бути інші люди, але так чи інакше 10 мільйонів – це досить велика вже кількість людей, які користуються додатком «Дія». Що дає додаток «Дія» і чому, власне кажучи, такий механізм? Додаток «Дія» дає можливість уникнути будь-якої бюрократії, уникнути будь-якої корупції і зробити процес отримання 1000 гривень досить простим. І найголовніше – уникнути поширення коронакризи при будь-якому контакті людини з людиною. У нас зараз впливе час, а ви ще не відповіли на моє питання, що робити людям, у яких немає додатку «Дія». Я пропоную встановити додаток «Дія». «Дія» – це не майбутнє. Якщо немає і майбутнє, телефону, це, і майбутнє, який це... буде підтримувати Дивіться, такий додаток? Ми можемо з вами модифікувати будь-які, скажімо так, події і будь-які конструкції. Але ми з вами з іншого боку повинні зрозуміти, що цей механізм покликаний на те, аби надати і людям допомогу, і надати допомогу бізнесу. І це зробити дуже просто через додаток «Дія». Якщо людина не має телефону, вона повинна скористатися послугами чи онука, чи дітей. І я думаю, що досить просто зареєструватися, це буквально 5 хвилин. Давайте, ви зареєстровані в «Дії»? Давайте ще пригадаємо. Так, звичайно, я зареєстрована. Давайте пригадаємо, звідки кошти на цю програму. З перевиконання державного бюджету за цей рік. 3 мільярди ми виділяємо, бо ми не крадемо. На жаль, як це робили попередники, ми перевиконуємо показники бюджету, виникають додаткові кошти, ми їх перерозподіляємо на допомогу бізнесу і громадянам.